Якщо починати, перше, це такі види спорту, які більше розвивають для початку. Це може бути гімнастика, там, плавання, допустимо. А вже потім, коли організм дитини вже чуть-чуть сформувався, вже тоді можна її давати на боротьбу. Щоб дитина могла, ну, там, згрупуватися, там, бути координованою вже. Тому що наш вид спорту доволі складнокоординаційний і потрібна фізична підготовка. Тому дитина має бути більш трошки укріпшою. Обов'язково дитини, тому що, ну, батьки можуть заставляти, ну, дитині може це не подобатися, для чого її примусово заставляти чимось займатися. Це має бути особистий вибір дитини і вже однозначно батьків. Якщо вони підтримують, щоб дитина йшла на вільну боротьбу, окей, хай займається. Якщо ні, то тоді ні. Я думаю, для дівчаток десь 10 років, а для хлопчиків можна швидше з першого класу. Десь так. Ну, звичайно, всі не можуть стати професійними спортсменами. Звичайно, в ході вже тренувань, ну, тренер вже сам бачить, хто може досягнути чогось трошки більше, десь там заборотися, а хто, ну, просто для себе там потренується, так, для самозахисту, для саморозвитку, скажімо так. Ну, я думаю, характер дитини зразу видно, яка вона характерна, скільки вона хоче перемогти, наскільки вона має силу волі до перемоги. І, звичайно, в ході там, змагальності, в ході, як вона на змаганнях налаштовується, психологічно, чи устойчиво, чи неустойчиво. Ось. Це вже, ну, такий з плином часу визначається, чи дитина готова бути великою спортсменкою, чи ні. Ну, здається, це один із таких, де не потрібно дуже багато вкладень, якщо там взяти такі види спорту, як там в теніс, ще якісь там, що там реально дуже треба багато коштів потратити. Тут взагалі бувають секції взагалі безкоштовні. Ти просто йдеш і можеш попробувати просто, чи тобі сподобається, чи не сподобається. Тут не треба там багато витрачатися. А по ході по тренуванні, ну, потрібно там, звичайно, купити борцівки, купити спортивний одяг для тренувань. Ну, це елементарне, звичайно. На наш вид спорту доволі є дуже травматичний. Звичайно, остерігатись від травм можна тільки, щоб тренер бачив всю ситуацію, щоб діти були досить підготовленими, могли вчасно згрупуватися, вчасно бачити ситуацію. Наскільки найпоширеніші травми, які бувають, різні. Бувають переломи, бувають розтягнення, синці. Ну, ці види спорту травматичні. Не тільки боротьба. То, що в нас задіяні всі групи м'язів, і це все зв'язано з усім тілом. Це просто більш ризиковане тим, що може травмуватись все. Вухо, голеностопи, коліно, локоть, палець. Все може травмуватися. Звичайно, загальну структуру тіла. Там, дитина видовжується, там видно вже гарно розвивається структура м'язів, і гарно видно, допустимо, там прес, спина, біцепс, ноги. Звичайно, це витривалість, спритність, сила волі, характер. Ну, все, в принципі, розвивається. Віддам. Якщо це буде її бажання, я віддам, звичайно. Я не буду суперечити бажання дітям.